В Одесі 20-та година, в ефірі 7-го каналу «Новини». В студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас. Більш ніж півмільярда гривень винні одесити за спожиту теплову енергію на централізоване опалення. Про це повідомляє керівництво підприємства теплопостачання міста Одеси. Як запевняють комунальники, якщо боржники своєчасно не розрахуються, це призведе до відмови у виділенні номінації на природний газ. Місто залишиться без тепла, працівники ТМО без заробітної плати. Окрім цього, комунальники звертають увагу абонентів, що з 1 травня поточного року на суму простроченої заборгованості налічуватиметься пеня. Сніг та хуртовина. З 10 по 12 січня в Одеській області очікується погіршення погодних умов. Вже 10 та 11 січня на Одещині прогнозуються значні опади. На півночі регіону очікують хуртовину, місцями налипання мокрого снігу. Обмежену видимість до 200-500 метрів. Вночі 2-7 морозу, в день до плюс 5 градусів. У південних районах мокрий сніг з дощем, місцями ожеледиться. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду, місцями очікується туман. Покращення погодних умов синоптики прогнозують з 13 січня. На території регіону вже підготовлено 344 пункти обігріву та близько 350 одиниць снігоприбиральної техніки. Будь ласка, прошу проконтролювати всі місця обігріву, які відповідно з головами районних державних адміністрацій, з головами об'єднаних територіальних громад, де місця зупинки автотранспорту, щоб всі були готові з урахуванням тих висновків, які були в минулому році, коли машини стоять більше ніж там добу, да, тобто щоб там було відповідно і можливості, і харчування, і все решта. Відпрацювати це сьогодні. Правоохоронці затримали двох чоловіків, які пограбували власницю авто. Злочин стався на вулиці Академіка Корольова близько 3-ї години. Зловмисники дочекалися, поки жінка припаркує авто, після чого відчинили пасажирські двері та на її очах викрали сумку і втекли. Проте їх швидко знайшли. Грабіжникам загрожує до 6 років в'язниці. Було затримано двох громадян, вихідців з Кавказського регіону. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем їх мешкання було вилучено речові докази. В теперішній час за вказаним фактом київським відділом поліції розпочати кримінальне провадження. 4 тисячі доларів за особисте прохання, ще 300 щомісячно за незаконну підприємницьку діяльність. Підполковника Нацполіції Одеської області затримали за хабарництво. Про це повідомили у військовій прокуратурі Одеського гарнізону. Підозрюваний начебто обіцяв допомогти перевести родича знайомого підприємця з Миколаївської військової частини до Одеської. Задокументовано протиправну діяльність одного з керівників сектору превенції Шевченківського відділку Приморського відділення поліції міста Одеси. Затримано на гарячому під час передачі другої частини неправомірної вигоди у сумі 3800 доларів. Також правоохоронці встановили, що підозрюваний від цієї ж особи щомісячно одержував по 300 доларів за прикриття торгівлі безакцизним алкоголем. Дані корупційні злочини є тяжкими. Кримінальний кодекс передбачає покарання за вчинення даного кримінального порушення у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади на 3 роки та конфіскацію майна. 43-річний чоловік провалився в шахту теплотраси. Про це повідомляє сайт Одеса Онлайн. Інцидент стався у високому провулку. Чоловік на вигляд безпритульний, впав у шахту, через яку проходять труби теплопроводу, але без сторонньої допомоги вибратися не зміг. Рятувальники витягли його, а швидка госпіталізувала.
Пожежа на Таїрова у обідню перерву у шашличній запалав дах. Як розповіли в ДСНС, про пожежу в кафе «Чек-ін» на Люздорській дорозі стало відомо о 12:53. Загоряння відбулось на даху будівлі площею 50 квадратних метрів. О 13:18 пожежа вже була локалізована, до гасіння залучили 3 одиниці техніки та 11 пожежних. Постраждалих немає. Музична школа імені Столярського буде працювати щонайменше до рішення апеляційного суду. Нагадаю, в грудні минулого року суд першої інстанції ухвалив рішення закрити навчальний заклад через відсутність систем пожежної сигналізації та пожежогасіння. На їх встановлення необхідно трохи менше, ніж 3 мільйони гривень. Керівництво школи зверталося до Міністерства культури, однак фінансування з держбюджету так і не отримало. Сегодня мы думаем над тем, как снизить эту стоимость установки этой пожарной сигнализации. Сегодня работаем над этим. Сегодня работаем над тем, как выйти на мировую угоду с областным МЧС для того, чтобы подать заявление в суд, чтобы суд не приостанавливал деятельность этой школы. Сегодня мы понимаем о том, что есть решение суда. Тем не менее, готовится апелляция. Срок подачи апелляции еще не истек. Значит, будет подана апелляция. И после апелляции, когда будет рассмотрена, назначена дата рассмотрения, все это время школа може функціонувати. Дрифт біля Одеської державної адміністрації. Поганяти біля адмінбудівлі учора ввечері вирішили водії декількох автівок. Проте виявити переможця в імпровізованих змаганнях так і не вдалося. Автоекстремали потрапили у поле зору правоохоронців. Екіпаж патрульної поліції зупинив сніговий заїзд біля облдержадміністрації. Через ремонт у підвалі може обрушитися частина будівлі. Принаймні так стверджують жителі будинку на Успенській, 52. Кажуть, один з сусідів розпочав ремонтні роботи, які охопили і підвальні приміщення. А стара будівля нібито через це починає тріскатися. У деталях розбирався Олександр Тарасенко. Тамара Валер'янівна побоюється опинитися без крівлі над головою. Каже, їхньому будинку вже 175 років. Він не розрахований на кардинальні ремонтні роботи. Тут перепад уже сантиметрів 20. Він постійно увеличується. Ось ця тріщинка під окнами була чуть-чуть раніше, але їх стало більше. А тріщинка на фронтоні з'явилася буквально в останні дні. Все через дії сусіда, що розпочав ремонт, каже жінка. Інші жителі будинку кажуть, з ним неможливо домовитися. Зная його характер, ми боїмося о том, що производяться какие-то роботи, явно не санкціонірований, незаконний і так далі. Это получается просто строительный стук. Рубящий, режущий, ну більше стучить. Тобто я не предполагаю даже, що це, ну вряд ли, що це збор мебелі. За словами місцевих, ремонтники прибрали старі балки, які тримали стелю підвалу. Потолок у нас арочний свод. І така нагрузка не рассчитана на нього. Понимаете, в этом случае может произойти обрушение, и наше здание сложится, как карточный домик. Жителі цього будинку стверджують, сусід захопив частину підвалу. Тепер ніхто не може потрапити до комунікацій, розташованих там. Коментар самого чоловіка отримати не вийшло. Ніхто не відкриває. У ДАБі вже почали перевірку законності ремонтних робіт. Олександр Тарасенко та Олексій Селезньов, 7 канал. Невідомі пошкодили композицію «Промінь» різдвяної зірки біля пам'ятника Дюку. Наслідки дій вандалів вчора ввечері на веб-камері помітили співробітники компанії, що встановила арт-об'єкти. Нагадаю, що 8-метрову 90-кілограмову різдвяну зірку внесли до Книги рекордів України. Мы выяснили, это был, скорее всего, трактор. Чистил снег и зацепил. И кабель, который был натянут, он ее обломал, короче.
Ну, а вже сьогодні, коли різдвяну зірку відремонтували, представники компанії виявили, що невідомі счавили новорічну кулю та порвали чобіт Діда Мороза на Потьомкінських сходах. Хоча, за словами майстрів, зламати композиції вкрай складно, адже конструкцію виготовлено з склопластику. Просто пообривали стяжки і все так. Праздники, весілля, алкоголь і... Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. Ну а якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726-3226. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7-й телеканал.